Війни, чим більше такої збитої техніки, тим ближче побіда, перемога. Це потрібно збирати десь в окремих місцях, створювати якісь музеї для того, щоб отак от прийти в це в те місце, просто от поринути в ті спогади. Я думаю, как бы для начала нужно победить, а потом уже как бы дальше решать уже, что делать, как бы либо собирать, либо не собирать. То есть для начала нужно победить. Вот. И я хочу, чтобы эти люди через эти вещи, вот, они сприймали хоть частину того, как бачу я. Як воно відбувається насправді. Бо ну, якби це фактично збережені історії, щоб потім не сказали, що цього не було. Пройде час, і ви нічого не побачите. Я це бачу.